Літо та осінь – сезон, коли люди хворіють на гарячку західного Нілу. Проте деякі дніпряни навіть і не здогадуються, що це за недуга. Я щось таке чула, я читала просто там пост, якусь новину, що таке є, що є якісь небезпечні комари, комахи. І все. Я сподіваюся, це буде добре. Може, це якісь поодинокі випадки. Весь час воно так і було. Комарі все розносять. Це небезпечні такі і алергічні реакції. Якщо цього всього боятися, то тоді закритися і сидіти десь. Вперше чую таке. Чую, що приходить нове захворювання, а яке саме – не знаю. Ну, звичайно, в нас зараз таке зараження йде. Я думаю, це небезпечно. Я не розумію, що це за хвороба, і я не знаю, що це таке. Лихоманка західного Нілу шириться Україною. На недугу страждають жителі Полтавської, Запорізької та Київської областей, а ще Закарпаття. Вірус вперше зафіксували у 1937 році в Уганді. Зараз він поширений в Африці, Азії, Центральній Америці, Австралії, а також у США, Канаді та Мексиці. Чому не оминула лихоманка і Україну, і чи є загроза конкретно для Дніпропетровщини? Зараз дізнаємося. Ця екзотична хвороба не передається від людини до людини, проте її переносниками є звичайні птахи та комарі, кажуть у Центрі контролю та профілактики хвороб. Носієм є птиця, це дика, яка перелітає з території з інших країн, яка має шляхи міграції, літає. А вже передача самої інфекції вірусу за допомогою комарів. Звичайні комари, які у нас є, вони можуть і перевозитися літаками, суднами, якщо комар уражений. Добре переносить заморожування, і там вірус зберігається. Та які ж симптоми та наслідки гарячки західного Нілу? Біль голови та очей, висока температура, висипання, слабкість, нудота, діарея. Хвороба може спровокувати навіть менінгіт та енцефаліт, тобто ураження головного мозку та його оболонки. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ, приблизно у 20% хворих у проміжку від 3 днів до 3 тижнів можуть з'явитися такі симптоми та наслідки. У групі ризику – фермери, мисливці, туристи, лісники. Люди, які живуть або ж працюють біля водних об'єктів. А ще ті, яким переливають кров. А профілактика від цієї інфекції досить проста. Носити захисний одяг, застосовувати репеленти, засоби, які відлякують комах, та ретельно прибирати території від хмизу. З початку року в Україні вже зафіксували 50 випадків захворювання на гарячку західного Нілу. 41 з них – у липні. А от на Дніпропетровщині ще з 2006 року не було жодного випадку захворювання на цю лихоманку. Тож панікувати не варто, кажуть фахівці. А якщо ви відчули схожі симптоми, звертайтеся до лікарів. Альбіна Гриненко, Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».